Найбільша втрата – людські життя та зруйновані долі українців. Але також маємо катастрофічні гуманітарні та економічні наслідки, які відчутні далеко за межами нашої держави. У своїй пропаганді Росія намагається це представити як результати санкцій проти неї. Однак для всіх зрозуміло, що головною причиною, яка викликала цю ситуацію, є небажання диктаторського режиму сісти за стіл переговорів та закінчити війну. І поки усі країни скаржаться на ріст цін на продукти та пальне, найбільше страждає Україна, яка героїчно протистоїть силам агресора. Саме тому в роботі парламенту стараємося максимально сприяти подоланню цих наслідків та вирішенню нагальних питань через вдосконалення українського законодавства. На черговому засіданні Верховної Ради України прийняли рішення про зменшення бюрократичного навантаження на аграріїв. Законом 7282 вирішили низку містобудівних проблем, які виникли у містах та селах України через вторгнення Російської Федерації. Відтепер для потреб економіки та аграрного сектору спрощено надання в користування земельних ділянок. На вимогу часу законом 3773 удосконалили механізм протидії рейдерству. Також дозволили конфісковувати майно тих, хто підтримує російську агресію за рішенням суду. Серед іншого, розширили повноваження місцевого самоврядування та відновили роботу ПДВ. Отже, зареєструвати податкові накладні тепер можна буде без проблем. Незважаючи на усе, нашим обов'язком залишається наближення законодавства України до права Європейського Союзу, навіть в умовах війни. Захід з нами. Підтримка України з боку держав-партнерів є свідченням історичного союзництва демократії проти диктаторства. Віримо в ЗСУ, працюємо для перемоги. Пише на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook народний депутат України Владислав Поляк.